Королівська гра «Слото Кінг» почалась. Канцлер ФРН Олаф Шольц з військовими почестями зустрів прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Ріші Сунака. Про це повідомляє кореспондент Укрінформу. Під час переговорів сторони, як поінформували напередодні, у відомстві німецького канцлера обговорюватимуть питання двосторонніх відносин, проблеми міжнародної політики. Особливий акцент буде зроблено, і вже цей акцент був зроблений на агресивній війні Росії проти України та ситуації на Близькому Сході. Це такий перший візит Сунака до ФРН. У Берлін він прилетів з Варшави. По прибутті до Берліна Сунак написав у соцмережі X наступне: «Я в Берліні з метою поглибити наше оборонне та безпекове співробітництво. Велика Британія та Німеччина стоять пліч-опліч в охороні безпеки та процвітання вдома та за кордоном». Як повідомляв раніше Укрінформ, і не тільки, на спільному брифінгу для ЗМІ з главою польського уряду Дональдом Туском у Варшаві прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що Велика Британія направить до Польщі свої винищувачі «Єврофайтер Тайфун», а також 16 тисяч військових у рамках посилення східного флангу НАТО і зміцнення системи ППО Польщі. Рішення Вашингтона надати Україні крилаті ракети більшої дальності мало б посилити тиск на німецького канцлера Олафа Шольца в питанні ракет «Таурус». Але глава уряду буде продовжувати шукати відмовки. Таку думку в коментарі Укрінформу висловив депутат Бундестагу Родеріх Кізеветер. Блок КДС ХСС і Кізеветер нагадав, що схвалений парламентом США пакет допомоги Україні спонукає президента Джо Байдена забезпечити Київ ракетами «Атакамс» великої дальності. За його словами, йдеться про 1000 балістичних ракет з дальністю до 300 кілометрів. Сподіваюся, це посилить тиск на канцлера Шольца, щоб він нарешті поставив крилаті ракети «Таурус». Раніше канцлер наголошував, що в питанні певних систем озброєнь буде орієнтуватися на США. Отже, зараз, коли це сталося, тиск зростає. Я закликаю канцлера Шольца нарешті доставити «Таурус» в Україну. Водночас він висловив побоювання, що канцлер і надалі відмовлятиметься постачати необхідні Україні крилаті ракети «Таурус». Депутат закинув Шольцу, що причиною його відмовок є те, що глава німецького уряду не хоче, щоб Україна звільнила Крим. Коливання і блокування не можна витлумачити інакше, сказав Кізеветер. Він також підкреслив, що саме ненадання допомоги призводить, на жаль, до багатьох смертей і поранень в Україні. А найбільша опозиційна сила в Бундестазі, консервативний блок ХДС ХСС, постійно закликає уряд і особисто канцлера ухвалити рішення про передачу ракет «Таурус» Україні та неодноразово виносив це питання на обговорення в сесійній залі. Втім, щоразу більшість голосувала проти, попри те, що чимало депутатів від партії правлячої коаліції особисто підтримують надання Києву потужної зброї. Європейська комісія у середу, 24 квітня, також оголосила про виділення Україні траншу у 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги з великого пакету підтримки на суму 50 мільярдів євро. Про це у Твіттер написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, повідомляє «Європейська правда». Вона назвала ці кошти життєво важливими для підтримки функціонування державної служби в Україні, в той час як країна бореться з російською агресією. Україна несе на своїх плечах важкий тягар для всіх нас. Сьогодні ми виділяємо додаткові 1,5 мільярдів євро в рамках 50-мільярдної програми Ukraine Facility. У березні Єврокомісія здійснила перший платіж на суму 4,5 мільярда євро за програмою Ukraine Facility. Подальші транші від ЄС в рамках програми Ukraine Facility будуть виділяти за умови виконання Україною плану реформ, який Єврокомісія схвалила у середині квітня. План реформ ще мають погодити держави-члени ЄС. На це відводиться 1 місяць. План визначає 69 реформ та 10 інвестицій та охоплює 15 сфер, зокрема енергетику, сільське господарство, транспорт, зелений та цифровий перехід, людський капітал, а також державні підприємства, бізнес-середовище, державні фінанси та децентралізацію.